Вітаю, друзі! Ось зараз покажу, поки чистенько пересадила своїх курчаток. Десь тиждень, напевно, як вилупились з коробки вже в брудер. Більш старшу групу перевела. От ще пеленочку підстіляю, тому що на решотці їм буде ще важкувато, вони маленькі. Але в коробці вже дуже жарко, тут краще. І, напевно, надо, ну, подивлюсь сьогодні, завтра поміняю на економку. Бо на вулиці 30 градусів, і, звичайно, і в інкубаторі, в брудері температура швидко також піднімається. Це вивод в мене від Яни. У Яни я замовляла, Яну я знайшла на Фейсбуці, мені її порадили, як постачальницю аборигенів і китайський шовковий в неї. От, замовила в неї аборигенів, от, і вона мені ще прислала китайських шовкових, не безкоштовно, ну, не знаю, можливо, щось поплутала, заплатила, тому що мені головне абориген. Думаю, вже як буде. От, і зразу ж бачимо, що в неї, напевно, не одна лінія. Ось один курчатку вийшов такий ось крупненький, більш білий відтінок, а оці мілкуваті і з жовтуватим відтінком. От, чубчики лише у двох, а повинні бути чубчики, немає. Ну, нічого, хай буде одна лінія така, одна така, чим більше, тим крепше буде в мене вже в кінці кінців моя сім'я аборигенів. От, тому що я отримала нарешті яйця від Ілони. От, я маю курочку від Ілони, мою біленьку аборигеншу. Ви бачили її у відео. Дуже хочу розвести цю породу. Саме більше поки що вона мені, ця порода, подобається. І мені більше всього хочеться її розводити. От, зараз я маю цю курочку аборигена, від якої я закладала яйця. І в мене вилупилось десь 3 чи 4 курчатки. Від неї, виходить, півень був маран, і курочка абориген. І вийшли такі гарні курчатка, окрас марана, от, але чорні лапи, чорні очі, і чорне перо, і шея така, як у марана, червоненька, і один курчатка навіть з чубчиком. Ну, якась така окрема своя порода вийшла. От, але ж все ж таки будемо виводити аборигенів таких, як вони повинні бути. От, один курчатко в мене бігає, тому що я отримувала в цьому році від Ілони яйця, і вже б давно би завершила інкубацію, але щось пішло не так, і вийшло тільки одне курчатко в мене, і я перезамовила, дуже довго чекала, і ось отримала 29 числа. От сьогодні у нас вже 7 червня, і десь в 20-х числах червня вони будуть вилуплятися. Зараз я вам покажу, який красивий галашийка вийшов, шовковий. Ось такий, ось такий. Рябенькі. І не галашийки дві. Ось. Ну все, біжіть. Ростіть, мої хороші. От. І ось це моя остання інкубація довгоочікуваних аборигенів від Ілони з Запоріжжя, от, які я чекаю десь в 20-х числах. 26 яєць мені прийшло, 5 яєць я відклала десь на 5-й день просвічування, там було 3 неоплод і 2 з кільцем. І сьогодні ще 2 відклала, завмерли, 18 залишилось. От. Інкубація, звісно, дуже проходить в мене, ну, так-то нестабільно, скажімо так, тому що дуже жарко. Інкубатор саморобний, температура постійно то росте, то падає в залежності від температури на вулиці. Дуже важко контролювати все вручну, можна так сказати. От, я боюся, ну хоча б половина в мене оцих яєць вилупилася, тому що я вже не переживу, чесне слово. Так я хочу цю породу, і чим більше я її хочу, тим менше вона мені якось дається. От, не знаю, чому так.
Але ж все ж таки є надія, що не будуть відключати світло в мене, не буде в мене якісь проблем. І я все ж таки дороблю цю справу, і в мене будуть мої курчатка аборигенів. От, зроблю їм окреме приміщення, саме щоб тільки вони. Ну, там вже подивимось. От, ну вже два є, і вже добре, тому що курчатка, яке в мене бігає, я так подивляюся, що то півник. От, моя курочка і той півник, і вже в мене хоч щось там, я можу їх відсадити окремо. От, якось так. А якщо ще й тут буде, то взагалі чудово. Плюс оця от лінія від Яни, от, якщо їх соєдініть, то буде... З'єднати, то буде така гарна, більш-менш крепка лінія. От. Ще в мене в брудері в цьому залишилося міні-м'ясні 5 курчаток. Я їх вивезу на вихідних. І буде в мене, виходить, брудер яйця. Потім поверх в мене курчатка. Потім пуста середина, і от міні-м'ясні вже, які громадини. Ой, не видно. Тут 2 півника і 3 курочки. От. І все. Фух, да, дуже жарко. Ой, посполягались патеньки мої хороші. Зараз поміряю температуру, поставила градусник. Якщо буде більше 30 або 30, поміняю лампочку, бо вже так багато їм не потрібно. Ну і завтра поїду на будинок, подивимося, що там мої курчатка. Вже черешні багато, компоти треба закривати. Картоплю вже можна починати молоду копати. Багато нового чого можна показати цікавого, але просто дуже жарко, дуже багато роботи і немає часу. От, спробую завтра зняти якийсь гарний контент. До завтра, всім пока.